20 грудня письменниця прощалася із видатним поетом Олегом Лешегою. Олег Лешега – творець нової есеїстики. Визначна постать української літератури. Народився Олег Лешега в 1949 році у місті Тисмениця. Хоча за своє життя йому доводилося проживати у надзвичайно далеких місцях від Тисмениці, але він ніколи не забував своє прадавнє містечко – рідне місто. Олег Лешега вчився в художній школі, потім вступив на англійську філологію до Львівського університету. Брав участь у першому українському неполітичному самвидаві «Альманах». Насі Скриня. Найвідоміша його книжка, де зібрано майже всі його поетичні наробки, це книга «Зима у Тисмениці». У кінці книги Тарас Прохасько пише про Олега Лешегу наступне. Олег трохи пожив у Бурятії, з кінця 70-х оселився в Києві, сторожив лавру і любив Дніпро, випалював кераміку, мешкав у лісовому селі під Києвом, писав поезію олівцем, написав збірку найкращих есеїв, сотворив дивовижну п'єсу «Друже Лібо, брате Дуфу». З нею їздив Європою. Прав одний спальний мішок якомусь бездомному у Німеччині, потім перебував у Америці, жив у лісі, заприятелював з нащадками індіанців. Мало не перейшов жахливий обряд сонця, брав участь у найпрестижніших всесвітніх поетичних читаннях, лапав форель руками і випускав її у ту ж ріку. Знову жив у Тисмениці, купався у Вороні і в Стримбі, годував курей, збирав гриби, робив якісь смачнезні налисники. Все бачив, про всілякі думав, когось чекав. Потім почав робити фільми про Григорія Крука, про Параску Хому. Далі Тарас Прохасько цитує із книги Олега Лешеги. Кожен образ поширюється в різних формах, починаючи від дуже серйозної думки, притча, легенда, міф, байка, якась простацька, а далі повідомлення по радіо, телебаченню, кліп. І воно існує одночасно у всіх цих іпостасях. Олег Лешега товаришував із творчим колективом телебачення Тисмениця, адже саме наш канал робив цікаві замальовки про цю неоднозначну постать. Якщо оцінити Олега Лешегу одним реченням, то треба сказати, що це людина, яка любила всіх. Людина, яка з малого робила велике, яка вміла бачити те, чого не бачать інші. Ну, ми сьогодні не можемо оцінити розміри цієї втрати. І це геніальний поет, місія якого полягає. Я не помилився, я власне сказав, що полягає, не полягала в минулому, а полягає в дійсності, в тому, щоб тримати на раменах своїх небо, стоячи метафоричними ногами на землі. Земля – це традиція, земля – це все, що нас пов'язує з нашою історією, а небо – це те, що робить з нас справжніх людей і що забезпечує нам вічність. Власне, оця його непоказна молитовність в його поезії, в його дивовижних символах, вона і забезпечує цю безперервність. Це слово, воно і є тим стовпом, який з'єднує небо і землю. Для мене ця втрата ще й страшна тим, що нас об'єднувала спільна творчість і робота над єдиною його п'єсою. Власне, ми навіть говорили про те, що всі його тексти – це єдиний метафізичний текст. І все, що він писав, це можна об'єднати в одну якусь невпинну, безкінечну поезомолитву. Ну, і можна говорити, знаєте, з пафосом про те, що ця робота увійшла в сотню найкращих вистав України 20-го століття. Можна згадувати, про що Олег мав єдиний в Україні
надзвичайно престижну премію пен-клубу. Можна говорити про його перемоги на книжкових конкурсах. Але це, врешті-решт, не має зараз такого значення, яке має, ну, неспромога оцінити цю втрату. І я можу тільки зараз уявити, що видавництва, які зробили ці прекрасні книги разом з ним, що вони будуть зараз продовжувати робити нові наклади, перевидання, і що це слово, Олегове слово, воно ніколи не втратить своєї сили. Воно не буде популярним, воно не буде тим офіційно визнаним, але воно буде завжди надзвичайно глибоким і буде сприйматися людьми як откровення, як тихий звук флейти, яка тримає зв'язок між землею і небом. Ніхто ніколи б не побачив його розгніваного, чимось незадоволеного. Навпаки, Олег Лишега завжди випромінював світлу посмішку. Ця людина, яка і жила поетично, і творила поетично. Це людина, яка підняла есеїстику на новий, високий, напевно, ще не розвіданий до кінця рівень. І то Олег Лишега помер у Києві 17 грудня. 20-го його тіло було перевезено до Тисмениці за сприяння Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Похорон відбувався 21-го. Відспівували Олега Лишегу у церкві Святого Миколая. Напевно, і сама природа, знаючи, що Олег любив тепло, подарувала по-справжньому теплий та погідний день у майже середині. Зими. На завершення спробую сформулювати свою думку. Вважаю, що така людина, як Олег Лишега, гідна того, щоб з часом одну з вулиць перейменувати і назвати його іменем.